Вони ті, хто тримають мирне небо тут, де не свищуть кулі та не вибухають снаряди. Але без них там, на передовій, нашим бійцям просто не вижити. Львівська волонтерська кухня – це та команда, яка з початку російсько-української війни не давала цілим батальйонам зголодніти. Тут в нас перчик болгарський, оце цедра мелена, яку ми теж додаємо до солодких каш, гарбуз. Оксана Мазар знає всі рецепти сухпайків на пам'ять, а їх за 6 років російсько-української війни склала щонайменше десяток. Тут домашні борщ, ліневі голубці, усілякі зупи, каші та навіть лікувальні чаї. Вони годують наших вояків на передовій. А щоб страви не зіпсувались, поки подолають 1300 кілометрів на схід, їх заготовлюють у сухому вигляді. Це є домашня їжа, це є натуральні продукти, це є вітаміни, які нікуди не ділися. Ви засипаєте в кастрюлю і воно все відновлюється, вариться і утворюється смачний борщ чи зубка. Ось так буквально за кілька хвилин без тривалої підготовки, миття та чищення із невеликого сухпайка з'являється 10-літрова кастрюля борщу чи зупи або ж 5 літрів другої страви. В маленькому приміщенні, так званому кулінарному цеху, щомісяця львівські господині чистять та подрібнюють в середньому 4 тони городини, а сушки тут не вимикали ще від початку війни. Це гарбуз, це теж яблука. Вже потім висушені овочі фасують у спеціальні пакуночки. У кожен вкладають і свою любов. Для більшості волонтерів це не просто робота, а друга домівка. Такі от ліниві голубці. Рис, морква, капуста, сушені помідори, болгарський перець і наші спеції. Це одна з найулюбленіших страв наших вояків, кажуть волонтери. Скільки пакуночків її вже зробили і не підрахують, але йдеться про тисячі. За час російсько-української війни кухарі стикнулися вже з нестачею продуктів, які шукали навіть у найвіддаленіших селах, з браком рук та найгірше – із втомою суспільства від війни. Ми мусимо бути з ними, бо інакше вони свідомі того, що вони нас захищають, а ми свідомі того, що ми їх повинні підтримувати. І хоч армія підсумовує свої спостереження, пані Оксана з 2014 року змінилась. Вона одягнена і сита, та волонтери досі не припиняють роботу, бо їхні пакунки чекають на сході. Тож поки додому не повернеться останній боєць, львівські кухарі не зупиняться.